Шахмат. Где? Робити шах і мат вміє не тільки п'ятирічний Михайлик, а й Міністерство охорони здоров'я України. Адже після офіційної відповіді звідти, що лікарів, здатних допомогти грязновим на території України немає, гра на життя набирає обертів. І ціна її більше 20 тисяч євро, бо саме стільки коштують дві термінові операції на колінному суглобі. Їх мають провести у Німеччині. А Міша знаходиться зараз в зоні ризику пацієнта, у якому може случитися емболія легочної артерії, інфаркт або інсульт. У Михайлика вроджений порок розвитку судин. В нього їх більше, ніж потрібно здоровій людині. Поки хлопчик росте, вони збільшуються, заплутуються і утворюють багато серйозних проблем, з якими важко боротися. Наприклад, утворення тромбів і венозна недостатність. Із-за тромбів, які утворюються у сосудах, особливо в мілких, відбувається кровозліяння. Ці мілкі сосуди розриваються. К сожалению, не все смогли сделать на сегодняшний момент врачи немецкие, чтобы помочь Мише жить полноценно, потому что з ростом ребенка увеличується давлення на сосуди. Ці судини і руйнують коліно хлопчика. Операції, на які збирають кошти, дозволять їх видалити. Таким чином, до постійної боротьби за можливість жити додалася боротьба за можливість рухатися. А поки Михайлик має носити компресійну білизну за 450 євро, змінювати яку треба раз на 1-2 місяці. Весною цього року німецькі лікарі вже пробували зробити цю операцію. Но, к сожалению, операция не была успешной, потому что, как оказалось, во время операции сустав настолько полностью поврежден, сосуды срослись и настолько спутали, что началось очень обильное кровотечение, и проведение операции было опасно для жизни. Коли Михайлику стає погано, допомогу йому надає мама. Анна навчилася сама робити уколи в живіт і накладати бандаж. Німецькі спеціалісти, они настолько понимают нашу ситуацию, что они уже нас научили, что нам нужно делать в экстренных ситуациях. То есть мы начинаем колоть препараты гепарина, кликсан мы колем самостоятельно в живот, это колется. Ребенок уже знает, что это такое дается, потому что он понимает, что это поможет. Реквізити рахунку, на які можна надсилати кошти, ви бачите на екрані. Родина буде рада кожній копійці, бо держава відмовилася фінансувати як лікування, так і необхідні медикаменти. А їх також доводиться замовляти у Німеччині. Анастасія Фесюра, Володимир Позняк, новини 9 каналу.